За легендою, двоє чоловіків провалюються під кригу. Їм на допомогу у спеціальному авто вирушають рятувальники. Вибратися з крижаної води їм допомагають водолази. Лежачи на спині та за допомогою спеціальних кругових рухів вони залишають водойму. На березі чоловіка вкривають ковдрою. Водолаз-рятувальник Денис Фролов на тренуванні у ролі потопельника. Розповідає про враження від занурення у воду. Страх, холодно, паніка. Зразу кричиш на допомогу, щоб прийшли на допомогу. Перш за все, треба хвататись за лід, той, який поруч, там, брили навіть ті ж самі. Намагатися якось вилізти, кликати на допомогу. Якщо люди поруч є, махати рукою, щоб те замітили, кричати. Перш за все, людину, яку дістали з крижаної води, треба зігріти та зняти з неї мокрий одяг, розповідає фельдшер Віталій Пастушенко. Якщо цього не зробити, буде переохолодження. Можна навіть померти, якщо своєчасно не дати допомогу, навіть якщо своєчасно не дістати з води. Саме перше, це відморожують і кінцівки, тобто ноги, руки. Якщо сильне відмороження, що нерви вже відмерли, туди потрібно буде ампутувати. При необхідності людину загортають ось у таке спеціальне покривало, додає Віталій Пастушенко. Це щоб відбивало сонце зимою, це приблизно дві сторони. Начальник відділення водолазних робіт Андрій Власенко розповідає, на виклик виїжджає бригада з трьох осіб. Залежно від складності погодних умов та відстані до людини, яка тоне, на дорогу витрачають до 10 хвилин. З водойми її рятують за півхвилини. В житті до людини не так швидко вдається добратись. Людина замерзла, не сильно вона вже там може підтягнутися, допомогти. Це в основному літні люди в теплому одязі, яких треба дуже крепко піднімати і вже напряму до берега передавати до швидкої. В середньому взимку з-під криги доводиться рятувати до 10 осіб, додав Андрій Власенко. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.